Сьогодні ми виїхали за містом не для того, щоб помилуватися природою, а для того, щоб попрацювати. У рубриці «Професія зсередини» ми спробуємо себе у ролі пасічника. Покаже, розкаже. І, сподіваюсь, пригостить медом бджолар зі стажем. Тож знайомтеся, Сергій Федорович, Разаном і його пасіка. Перший крок до нової професії потрібно розпочати захисної сітки. Так? Так, одягаємо. Мед ми любимо, а от ужалення бджіл не дуже. Сергій Федорович, покажіть, будь ласка, що це у вас таке? Ознайомимося з основним інвентарем. Значить, це є димар, який використовують для зниження агресивності бджіл. Ой, домухай на мене, домухай. Дує. Та не на мене, на бджіл домухай. А чи заспокоює нашого оператора? Це є основні інструменти, це є стамеска, якою зрушують стільники. Зараз ми підемо до бджолиної сім'ї і проведемо огляд бджолиних сімей. Огляд. А ви не одягаєте захисну сітку? Ні, я не одягаю. Вас не жалять бджоли? Ну, знаючи їхні поведінку і з роками вже привикаєш, і кількість ужалень зводиться до мінімуму. Скажіть, будь ласка, як зараз себе бджоли поводять? Вони бачать посторонніх людей. Як можна спрогнозувати їхню поведінку? Ну, якщо ми не будемо втручатися сильно в їхнє життя і існування, і не будемо наносити їм шкоди, значить, уже вони будуть сприймати нас добре. Зараз бджоли менш агресивні, мало агресивні, тому що в природі є багато медозборів, багато нектару, квіткового пилку, корму, і вони зайняті забезпеченням себе кормом, нектаром і квітковим пилком. Наш пасічник Сергій Федорович працює викладачем. У нього навіть вулики в статтях наукових. Ви хотіли меду? Ми зараз будемо шукати мед. Якщо тут нема, значить в іншому вулику. Будемо шукати до тих пір, поки не знайде. Дівчата, вам. Ось, дивіться, це все стільник з розплодом. Це дуже хорошо. Це указує на високопродуктивну бджолину матку, тому що вона відкладає багато яєць. За добу вона зараз може відкласти, в залежності від породи, до 2000 яєць. Ось, дивіться, для того, щоб мед був смачний, щоб мед був не забруднений, тому що мед, на превеликий жаль, теж може бути забруднений. І забруднюється безпосередньо в стільниках, від стільників з довгим терміном використання. Там залишається в таких стільниках якість меду нижча, чим в стільниках свіже відбудованих. Ось свіже відбудований стільник. Це ми ставили в ощину. Ось бачите такі пластинки. Це ви купували? Так. Прикріплюємо до цієї рамочки, і бджоли, молоді бджоли до 18-денного віку, значить, вони відбудовують оці комірки рівненько, рівно, без всяких замірів. Як звуться ці бджоли до 18 днів? Нельотні бджоли. Нельотні. Малолітні, коротше. Як мені зрушити це... ось так, так, як ломом? Сильніше, ой. Тут сили потрібно, але хочеться обережно, щоб їх не стривожити, не роздраконити. Ось так, ще раз, так? Так, і ще тут. Виходить? Ще тут. Буде з мене пасіч? Так. Так, обережно. У пошуках меду. Є? Є, щось трішки є. Знайшли. Ось є мед. Знайшли ми мед, але це дуже, дуже мало його. Це ще не той мед, який можна відкачати, тому ми мусимо ще шукати в інших сім'ях. Тут ми не знайшли мед, тоді йдемо його шукати в іншому вулику, так? Так. Тож ходімо з нами, не пропустіть. Бджоли вже будуть. Вони вже зрозуміли, що ми прийшли по мед.
забираємо наші дощечки, кладемо їх сюди, правильно? Да, да. Так, відсуваємо, ще візьмемо ось цю досточку. Ой-ой-ой. Нічого. Ой-ой-ой. Тут мед, бачите, є мед. Вже є мед, дивіться, які молодці. Уже нанесли мед. Пахне. Даже... Пахне воском. Да. Пахне медом. І скільки десь тут бджіл на одному? На одному стільнику може бути до 2,5 до 3 тисяч бджіл. А що вони зараз роблять? Зараз вони переробляють нектар у мед. Ось якраз матка, бджолина матка, вона є одна. Ось ця велика, да, так? Так, да. Ось вона, ось вона. Вона теж приймає участь у переробці? Ні, вона не приймає участь у переробці, вона, вона шукає вільних комірок, щоб відкласти яйця. Ви хотіли побачити трутнів, ось вони. Знайшли трутня? Да, ось. А як він, чим він відрізняється? Він не жалить? В нього немає жала, він більший. Ось так виглядають ті, хто не роблять. Повні, гладкі такі, порівняно з бджолами. Трутень – це сезонний житель. Він живе, значить, 3-4 місяці. Від ось травня місяця десь до серпня місяця. В серпні місяці бджоли вигонять трутнів, і вони не можуть самі споживати, живитися нектаром і гинуть. А що найважче в вашій професії? Значить, найважче в нашій професії в бджолярській – це період, коли гинуть бджоли, і ми не можемо їм нічим допомогти. Ну що, друзі, ми добули ось таку сотку, дивіться, вона така важкенька, я вам хочу сказати, дуже важко тримати її в руках. Видно наший медок. Сергій Федорович пішов по приладдя, за допомогою якого ми виріжемо наший мед і будемо його ласувати. Гарненький такий. А, пахне. Ух. Найсвіжіший на природі. Да, свіжесенький медок. І ось настав цей час, заради якого ми приїхали. Будемо добувати наш мед. Враховуючи те, що ми дуже любимо бджіл, особливо я, то навіть таким чарівним дівчатам все не віддам. Залишу трошки бджолам. Поверну назад у вулик. Спробували ми себе в ролі пасічника, дістали дорогоцінний запашний мед. Які все ж таки плюси, а можливо є й мінуси цієї професії? Ну, за мінуси не можу сказати, а скажу за плюси. Це здоров'я для людини. Окрім цього, на сьогоднішній день дуже є актуально використання біополя бджіл. Значить, бджоли мають дуже високе біополе. Ось поки ми говорили, до нас прилетіла наша подруга, вже бджілка, так? Вже ми з нею знайомі, вона нас не кусає, не жалить, а прийшла збирати мед. Повернути назад у вулик те, що ми забрали. Так, бачите, яка вже трудолюбива, вже відразу до праці. Все забирати. Так. Ну що, друзі, ми поговорили вже і про плюси, і про мінуси, які є можливі. Давайте тепер будемо пробувати куштувати все-таки цей мед, так? Да. Найсвіжіший, добутий на природі, на чистому повітрі. Смачний, такий солодкий, блискучий, гарний мед. Мед з весняних медоносів. Я хоч і не дуже люблю солодкі, але цей кусочок я точно з'їм. Нікому не віддам, да? Ми сьогодні спробували себе в ролі пасічника. Ну що, Іночка, підсумуємо? Чисте повітря. Релаксація. Сонечко, так? Відчуття звуків, коли бджілка шумить. Це ж теж воно лікувальне таке. Користь меду. Так здорово, чисте повітря. Цвірінькові пташечки. Аромат цвіту і жужжать бджоли. Немає нічого кращого. Ну що, не їдемо на роботу? Ні, залишаємося тут.